Ну і власне, ми дочекалися сьогодні вночі, знаєте, як ота чарівна карета з 12-тим ударом годинника перетворилася на гарбуза у попелюшки. Так, власне, сьогодні вночі стався дефолт за зовнішніми зобов'язаннями Росії. І, як пише Владислав Рашкован, це один з директорів Міжнародного валютного фонду від України, власне, він там працює, так що для країни-агресора фінансове життя після дефолту буде цікавим, але недовгим. Путін хотів бути схожим на Петра, але буде схожий на Володимира Ульянова Леніна. Ну, таку судьбу він обрав собі сам. Так написав Владислав Рашкован. Зараз, власне, особливості цієї ситуації будемо говорити з економічним експертом. Про особливості цієї ситуації Олег Пензен з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, я вас також щиро вітаю. Добрий день. Добрий день. Давайте почнемо з наступного. 100 мільйонів, які зараз не виплатила Росія за зовнішніми зобов'язаннями, ну це, я думаю, крапля в морі для Російської Федерації. У них гроші є. І тим не менше, Bloomberg подає це як дуже важливу новину. Давайте розбиратися, чому не виплата 100 мільйонів доларів вже нам дозволяє стверджувати, що в Росії дефолт, хоча в них є там мільярди, я думаю, десятки мільярдів. Ну, дивіться, значить, щоденно за продаж енергоносіїв Російська Федерація отримує порядку 1 мільярда доларів. Щоденно. Тобто ми маємо розуміти, що 100 мільйонів дійсно для них це не є критична цифра аж зовсім. Але місяць тому, верніше, не місяць, трошки раніше, місяць, власне, почався пільговий період, Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки відібрало ліцензію на право здійснення обслуговування зовнішнього боргу Російської Федерації у американських доларах. Тобто, по суті справи, відібрали право на проведення операцій по боргу в американській валюті. А так як більшість власне, зобов'язань Російської Федерації номіновані в американських доларах, то це автоматично призвело до спочатку власне, пільгового періоду місячного, а власне, в ніч з 26 на 27 закінчився цей пільговий період. Росіяни не розрахувалися у відповідності до забраної ліцензії з боргами, хоча вони стверджують, що вони перерахували рублі, але ну, ми розуміємо, що навряд чи будь-який інвестор погодиться взяти рублі замість американських доларів. І таким чином для Росії наступив технічний дефолт. Тобто наступила неможливість виконання взятих на себе зобов'язань і закінчився пільговий період. Добре, давайте перекладемо це з економічної мови на мову, ну, ще простішу, умовно кажучи. Тобто гроші у них є, американці не дозволили платити в валюті. Що так тепер для Росії має відбутися? Ну, окей, не заплатять вони ще й завтра, і післязавтра. Або вони мають провести перемовини з усіма інвесторами і виплачувати їм хоч у, я не знаю, у мушлях каурі чи в якихось китайських юанях. От як це може бути якось вирівняно для них? Дивіться, будуть створені клуби кредиторів, і, власне, кредитори будуть вести перемовини. Але тут ситуація інша. Проблема полягає в тому, що, власне, Росія недавно пропонувала перевести всі свої боргові зобов'язання, номіновані у доларах та євро, в російські рублі. Тобто, нема питань, вона може надрукувати скільки завгодно папірчиків і віддати. Але в даній ситуації це абсолютно не влаштовує інвестора. Яким чином інвестор може отримати гроші за попередньо куплені російські облігації? Тобто порядок на сьогоднішній момент наступний у відповідності до різних там методів роботи різних клубів кредиторів. Буде проведений аудит майна, що знаходиться за межами території Російської Федерації, окрім будинків дипломатичних представництв. І все, що є, все, що буде арештоване, у відповідності до процедур буде, може бути виставлене на аукціони, продане, і з проданого майна будуть відшкодовані власне збитки, нанесені інвесторам, що купили російські євробонди. Це є перший момент. Другий. Росія позбавляється будь-яких можливостей, як країна, що допустила технічний дефолт, обслуговувати свій зовнішній борг
власне, шляхом нових запозичень. Але в неї і так це заборонене тими санкціями, в яких вони потрапили. Тут ситуація в дійсності є більш глибша. От я поясню, що власне може статися. Ви абсолютно правильно в підводці сказали, що сьогодні Росія винна 100 мільйонів доларів. Ну, тобто сума однозначно по її щоденних обертах і продажу активів є невелика. Але у відповідності до фінансового права світового, міжнародного, якщо країна допускає дефолт, то по зовнішніх її запозиченнях може наступити випадок крос-дефолту. Що це означає? Це означає, що от сьогодні Росія винна 100 мільйонів. Але якщо вона не виконає оті зобов'язання, вона вже є, не виконала, всі абсолютно інші кредитори, у яких термін погашення наступає завтра, післязавтра, через рік, через 10 років, в незалежності від того, коли, можуть пред'явити одночасно всі зобов'язання до виплати Російської Федерації. Тобто 100 мільйонів сума, окей, не є велика. Але на сьогоднішній момент загальний обсяг боргу Російської Федерації, номінований в євробондах, становить 150 мільярдів. І оце вже є надзвичайно складною ситуацією, тому що навіть така країна сьогодні, як Російська Федерація, таких грошей фізично немає, якщо ще й врахувати, що в неї заморожені активи Центробанку Росії, а там більше 300 мільярдів доларів заморожених є сьогодні на рахунках в банках світу. Тобто може статися ситуація, коли оцей крос-дефолт, тобто одночасне пред'явлення всіма кредиторами виплат Російській Федерації, дійсно може поставити економіку Російської Федерації на грань колапсу. А в який часовий проміжок це може статися? Ну, напевно ж, інвестори, ну, я не знаю, не за один день всі разом зберуться, чи там клуби інвесторів, як ви їх назвали, і одразу подадуть документи на повні виплати одночасні. Це якийсь час. От для нас час – це в тому числі смерті наших громадян. Ми розуміємо, що час – це, ну, на вагу золота, а може й дорожче зараз. До речі, про заборону золота ми теж згадаємо, але просто в наступному запитанні. От наскільки довго це може бути? Декілька місяців. Тобто є певні встановлені терміни пред'явлення претензій, є певні терміни проведення перемовин у клубах. Тобто є певний процес, є певна процедура, яка, власне, і буде передбачати оцей момент. Але технічно пред'явить свою вимогу до Російської Федерації може з сьогоднішнього дня будь-який інвестор, в будь-який момент. Тобто, в незалежності від того, коли у вас закінчується термін погашення того цінного паперу, що ви придбали, ви маєте право з'явити пред'явлення от з моменту технічного дефолту в будь-який момент. Просто організаційно, скажімо, якимось чином зорганізуватися, це треба час. А, власне, сама процедура, вона є достатньо швидка. Добре, от ще один важливий момент я хотів уточнити, а точніше ще на більш прості складники розкласти. Ви сказали, що тепер от за цим крос-дефолтом будь-який інвестор може в будь-який момент подати на повне відшкодування. Отут я хотів би розшифровку мати, я зараз свою запропоную, а ви, ну, може, поточните. Тобто, якщо я купив якісь боргові папери Російської Федерації з терміном погашення, наприклад, 2030 рік, я зараз маю право до оголошення дефолту на якісь свої дивіденди та на частини виплати за відсотками. Умовно, мені належить 100 баксів. Але якщо вона не заплатила зараз оці 100 баксів, значить я хочу одразу всю суму. Інакше без дефолту я би не міг претендувати і вимагати погашення всієї суми боргу. І саме тому ці крос-дефолти можуть спрацювати як фактор потенційного умогилювання російської економіки. Ну, ви абсолютно правильно сказали, тільки треба розуміти, що загальна сума, по якій може наступити крос-дефолт, ну, от на сьогоднішній момент по російських боргах це десь 75 мільярдів доларів. 100 мільярдів, які вони сьогодні заборгували, а це практично владна сплата купона, це якраз та сума, яка перевищує граничну власне цифру, і після якої може наступити технічний дефолт і крос-дефолт. Так що, власне, дійсно так і є, і просто ви зараз про себе сказали як про одного кредитора, там 100 баксів вам винні. Але коли мова йде про достатньо великі пакети, які
на сьогоднішній момент є на руках у міжнародних інвесторів, то одночасне приділення, ну, там буде однозначно більше, ніж 100 баксів. Так що, власне, оця вся сума якраз і є порядку 150 мільярдів доларів. З цим зрозуміло, принаймні в механізмах розібралися. Тепер давайте про золото. Напередодні лунала фраза про те, що якщо обмежити можливості Росії експортувати нове золото, я чомусь там саме таке слово почув, то це теж обмежить Росію у її доходах, і це називалася сума в 19 мільярдів доларів на рік. Ну, наче теж для Російської Федерації не ключова сума, але я так розумію, що якщо з миру пониці, то Росії дефолт? Ну, дефолт вже є. Просто проблема в чому? Проблема в тому, що продаж золота Російською Федерацією є, по-моєму, третім по загальних сумах наповнювачем російського державного бюджету. І ви абсолютно праві, це сума до 20 мільярдів доларів в залежності від року. Тобто в середньому там 17, 18, 19, 20 мільярдів по року, якщо ми подивимося, Росія продавала на таку кількість нових обсягів золота. Власне, коли ми з вами говоримо про нові обсяги, ну, тобто як золото продається, воно депонується в міжнародних банках великих, і звідти вже здійснюється процес реалізації. Але для того, щоб постійно мали можливість виходу на ринок, вам треба постійно вивозити певні обсяги золота і його депонувати. Власне, оце нові експортні контракти, нові вияви золота. Знову ж таки, поки що на сьогоднішній момент Європа просто сказала, що вона готова розглянути це питання в сьомому пакеті санкцій. Пам'ятаєте, ми говорили про сьомий пакет, що теоретично там мали би бути газ, але от сьогодні заявили, власне, про те, що, напевно, це буде золото. Європа теоретично підтримала можливість введення ембарго на постачання російського золота. Ну, тобто, в принципі, любий варіант, який приносить збитки для російської економіки, для воюючої країни, якою є сьогодні Україна, є однозначно позитивом. Тому, власне, чи то буде газ, чи то буде золото, чи то буде, припустимо, якісь інші експортні товари, які дає Російській Федерації доходи, Україні однозначно це буде полегшення з точки зору бойових дій, з точки зору можливості Російської Федерації фінансувати війну. Так що ми однозначно підтримуємо на сьогоднішній момент, власне, все, що шкодить нашим ворогам, ми підтримуємо. Слухайте, а тут ще один аспект хотів з вами обговорити про цих акул світового капіталізму. Є ж ціла, ну, напевно, є цілий клас бізнесменів, інвесторів, які якраз грають на пониження. От, власне, є зараз зацікавленість, і якою є, наскільки високою може бути зацікавленість інвесторів, наприклад, збиратися в клуби і подавати вимоги до одночасної виплати. От навіщо їм це може бути? Це справді може бути ще й предметом заробітку? Бо, ну, ми ж пам'ятаємо історії, що коли обвалювалися деякі світові валюти, то на цьому непогано заробляв, наприклад, Сорос. Його в цьому звинувачували, що він заробляв на, пробачте, стражданнях простих людей. Ну, дивіться, коли раптом стається ситуація, що країна не може виплатити свої борги, то курс її євробондів, ну, що таке євробонд? Євробонд – це є облігація, та? Яка котується. І курс євробондів, тобто за скільки їх готові купити, він достатньо сильно вниз. Тобто, якщо, наприклад, у вас там облігація номіналом, ну, уявимо собі формально, там, $1000, а її готові сьогодні купити, припустимо, за $100 чи за $150. Ну, тобто, от таке падіння, воно є. Так от, власне, ви збируючи по дешовці оті облігації, оті зобов'язання, інвестори, які грають на пониженні, накуплюють в себе в руках достатньо великі пакети, які потім пред'являють для продажу. Верніше, для, власне, цього крос-дефолту, для повернення. Для погашення. Так. Для чого це потрібно? Дивіться, всі прекрасно розуміють, що в Російській Федерації на сьогоднішній момент є купа активів за кордоном. Так? До речі, мова йде не тільки про державні активи, як такі, але й про активи державних підприємств. Одним з державних підприємств є РАО «Газпром». Ми розуміємо це, правда? Ну, тобто,
оті активи, які на сьогоднішній момент є в Росії за кордоном, вони є надзвичайно привабливі з точки зору арешту і продажу. Тому що за них можна отримати достатньо непогані кошти, які прикриють російські зобов'язання значно в більшому обсязі, ніж ви викупили оті по бросових цінах євробонди. І от на різниці між тому, що ви викупили, і то, що вам вдалося витягти в результаті реалізації активів, якраз є дуже великий дохід, про який ви зараз говорили. Ну, тобто, по суті, є зацікавленість і є навіть потенційна вигода в тому, щоб зараз скупити з великим дисконтом, потім справді домогтися рішень про замороження, виставлення на аукціон і продаж, і на цьому ще й заробити. Тобто, інвесторський... Чи означає це, що фраза, яку, до речі, навів Владислав Рашкован, тобто, для України це буде дуже гарно, коли ще одним ворогом Росії стане впливовий міжнародний фінансовий бізнес. Оцю зв'язку ми справді можемо фіксувати? Ну, пан Рашкован, напевно, знає, про що він говорить, так що в дійсності так і є. Але я б не сказав, що це є ворог. Я б сказав, що це є прекрасний спосіб цьому міжнародному фінансовому капіталу заробити на неможливості Росії погасити свої зобов'язання. Ну, просто тут бізнес, вибачте, тільки справа. Тут ж от це є спосіб заробітку міжнародних фінансових корпорацій. А то, що від того буде зле російській економіці, ну це великий бонус. Це для нас просто великий бонус. Окей, наскільки багато справді може бути продано? У них є майно, ну там оцей же ж «Газпром» Німеччина, та у них є там навіть у власності газосховища. От що це може бути? Ну, це може бути все те, що ви зараз сказали. Просто я хочу нагадати, що загальна сума боргів Російської Федерації сьогодні становить 150 мільярдів доларів. Безперечно, тоді, коли буде описуватись майно, вона буде описуватися на більшу суму. Тому що, як правило, в процесі реалізації на аукціонах ціна значно менша, ніж фактично ринкова ціна цих об'єктів. Ми це прекрасно розуміємо. Тому і тут може бути ще ситуація, при якій в результаті цієї реалізації Росія втратить більше, ніж 150 мільярдів доларів. Тому що, ще раз повторюю, ринкова, реальна ринкова вартість тих чи інших об'єктів, вона є дорожча. Аукціон, він проходить по тій ціні, по якій знайшовся покупець, а не по тій ціні, по якій сьогодні дає ринок. Так що... Це також теж важливий аспект. Дуже дякую, але, на жаль, закінчився час нашого спілкування. Економічний експерт і член економічного дискусійного клубу Олег Пензен був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.